Вітаю, глядачі! В ефірі спецпроєкт «Суспільного. Дебати. Тернополь». Програма про дві різні точки зору на одну проблему. І сьогодні ми поговоримо про пільгове розмитнення автомобілів на євро-номерах. Більше позитиву чи негативу, плюсів чи мінусів. Пропоную розпочати із сюжету мого колеги. Від 15 червня в Україні запрацювали нові правила розмитнення авто з іноземною реєстрацією. Стосуються вони автомобілів, від випуску яких минуло понад 5 років, та які ввезені в Україну не пізніше 31 грудня 2020 року. Відповідно до законів номер 14.02.9, 14.03.9, якщо ваш автомобіль на євро-номерах ввезений в Україну вже у 2021 році, або ви тільки плануєте купити таке авто, скористатися пільгами не вдасться. Дизельний мотор ваговський, 1.9 турбодизель. Самий надійний з тих моторів, які були з дизеля зроблені. Військовослужбовці та волонтери, мама і син Павло та Лариса Турчин, придбали автомобіль у 2017 році. Купили у Польщі за $1500. Використовували машину для військово-волонтерських потреб на Сході. З машинами бувають проблеми досить серйозні. Коли є машина якась своя під боком, це значно краще, то більш спокійніше. Машина була більше часу під Маріуполем, по Маріуполі використовувалась так, вона була, їздила на Світлодарку. Десь поїхати по частинах, щось забрати, перевезти, то досить таки комфортно їздити. Павло розповідає, взялися за оформлення після повернення з війни. Автомобіль можна було розмитнити за пільговими умовами. Відтак вдалося заощадити. В результаті розмитнення вийшлося повністю все-все-все-все, десь близько 2000, може навіть менше доларів. На митниці розговорилися, ми безпосередньо з людьми, які розмитнювали машини, розмитнювали нові. Кажуть, в принципі, зараз загнати машину такого плану, каже, розмитнення коштувало б $4000. Пільгове розмитнення євроблях діє з 15 червня упродовж 180 днів. Додатковий час передбачено для військових, які під час дії закону перебуватимуть у зоні бойових дій і зможуть документально це підтвердити. У них на розмитнення автівок 270 днів. Пільгове розмитнення не стосується власників автобусів, мікроавтобусів, мотоциклів та вантажівок вагою понад 3,5 тонни. Якщо авто придбане на території держави-окупанта чи тимчасово окупованої території України, пільги теж не передбачені. Заступник начальника Тернопільської митниці Андрій Саварин повідомив, із 1 липня Тернопільською митницею оформлено 778 автомобілів з європейськими номерами. До бюджету вже сплачено майже 29 мільйонів гривень. За даними Офісу президента, загалом по всій Україні пільгами зможуть скористатися власники понад 500 тисяч автомобілів. Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, пільгове розмитнення євроблях називає поганим компромісом, на який влада йде востаннє і ставить крапку у вирішенні проблеми розмитнення авто на європейській реєстрації. Я взагалі не підтримував будь-які поступки перед так званими євробляхерами, але я також погодився на цей компроміс, зважаючи на те, що він є останнім, і ми вже остаточно вирішимо цю проблему і не будемо мати на вулицях наших міст проблеми з експлуатацією транспортних засобів поза законом з одного боку, а з іншого боку ми припинимо врешті-решт цей нелегальний бізнес, який побудований на ухиленні від оподаткування та ввезення на територію України транспортних засобів на європейських номерах. Отож, плюси та мінуси пільгового розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією у сьогоднішньому ефірі спецпроєкту «Дебати Тернопіль». Представляю вам учасників наших дебатів. Сторону «за», тобто про переваги сьогодні і плюси пільгового розмитнення, говорить Ігор Красновський, керівник громадської організації «Автоєвросила» в Тернопільській області. А йому опонує Володимир Угран, кандидат економічних наук, доцент Західноукраїнського національного університету. Вітаю вас, панове, у студії. Нагадую, коротко регламент. Наші дебати складатимуться у 4 раунди. В першому раунді ви заявляєте свої позиції, в кожного буде по 2 хвилини, відповідно, по хвилині на реакцію. В другому раунді кожен поставить по 2 питання і матиме по 2 хвилини на відповіді. І в третьому раунді ми почуємо групу підтримки людей, які підтримали ту чи іншу сторону, також їхні питання, думки звичайних тернополян. І в четвертому раунді ми підбиваємо підсумки. Отож, розпочинаємо з першого, де кожен матиме змогу заявити власну позицію, аргументувати, чому саме на ній стоїть. Пане Ігоре, розпочнемо із вас, оскільки ви нас представляєте сторону «за» і говорите про переваги пільгового розмитнення автомобілів на євро-номерах. Ваші 2 хвилини. Дякую. Доброго дня, пані Оксана. Доброго дня, студія. Доброго дня, пан Володимир, ще раз. І доброго дня, шановні телеглядачі.
Ну, досить делікатно, скажімо, в мене сьогодні вперше за 4 роки, що я присутній на прямих ефірах, це я маю сказати більше, скажімо, позитивних моментів згідно пільгового розмитнення. Я намагатимусь дійсно це зробити, але тут, скажімо, двояка така сторона. Є багато, скоріше за все, є менше плюсів, більше є мінусів в даному питанні. Я поясню пізніше, можливо, ми вернемося ще впродовж програми детальніше саме до законопроекту, який був не прийнятий, і до цього законопроекту, який прийнятий сьогодні, і я діє. Трошки уточню, йдеться більше про легалізацію автомобілів на євро-номерах, тобто про те, нашу, що їх то, що відбувається на сьогоднішній момент. Хорошо, значить, і в перспективі. Зрозуміло. Телеглядачі, якщо не орієнтуються, я поясню, що свого часу, коли ми добувалися останньої акції, все-таки вже прийняття законопроекту про пільгове розмитнення, наш законопроект, співавтори якому були та Євросила, депутати різних фракцій і партій Верховної Ради, різні громадські об'єднання, адвокати і юристи. Значить, цей 3704 не виносився на голосування, зато замісник голови Верховної Ради Комітету митної та податкової політики висунув 14.02 свій закон про пільгове розмитнення, який і був ухвалений на даний момент в лютому Верховної Ради сесії. Значить, даний законопроект дозволяє розмитнити автомобілі, які є на іноземній реєстрації. Прошу нагадати, що в нас регламент, буквально вкладіться в 20 секунд, аби сказати зараз про позитиви, і тоді ми продовжимо вже пізніше. Я зрозумів. Значить, даний закон дозволяє автомобілям розмититись, які є на сьогоднішній день на території України, або які перебували на 31 грудня 2020 року тут і виїхали з певних причин за кордон. Звісно, перевага є в тому, що все-таки людям дали можливість розмитнити цей автомобіль законним шляхом, поставити на українські номера і не переживати за те, що їм прилетить штраф 170 тисяч гривень штрафу, постанова Митного кодексу і навіть конфіскація автомобіля. Дякую. Наразі ваші 2 хвилини вичерпані. Ви маєте можливість зараз відповісти впродовж хвилини на те, що ви почули. Ну, те, що назвав пан Ігор, він назвав поки що єдині переваги, і це доволі послідовно, логічно і правильно. Держава дала можливість всім охочим сьогодні легалізувати свій транспортний засіб і здобути таку очікувану чи омріяну автівку. Однак, як показує практика, не всі цією можливістю користуються. Пане Ігоре, не всі. Чому? Не всі. Скажімо, ну, є категорія людей, які принципово не хочуть розмитнюватись. Скоріше за все, це через те, що наш закон 3704 не був прийнятий. Сама ідея закону 3704 була доступне розмитнення для всіх. Тобто не для нас пільги, скажімо, для тих, хто вже загнав автомобілі до цього періоду, а один єдиний закон, який буде стосуватися кожного українця. Для тих, хто до цього часу і хто в майбутньому, правильно? Так, і хто зараз би хотів ще. Дякую. Пане Володимире, маєте зараз ви 2 хвилини, аби говорити про ті негативні сторони пільгового розмитнення. Дякую. От якраз остання репліка пана Ігора, вона стосується негативних аспектів. Основна проблема – це нерівність усіх платників податків перед законом. Тому що якщо я добросовісний платник податків, якщо я загнав транспортний засіб в митному режимі імпорту, так, на відміну від тих, які на тимчасове ввезення або транзит, і його розмитнив, то сума митних платежів є в декілька разів вищою. Більше того, коли приймався даний законопроект, я не знаю, чи такі нюанси були передбачені, однак була репліка в сюжеті, що усі автомобілі, які перебували на території України до 31 грудня 2020 року, окремі транспортні засоби, які заїжджали в той період часу, вони в'їжджали, наприклад, особи, які мали автомобілі за кордоном на консульському обліку. Вони законно в'їжджали на територію України, були впродовж 60 днів на території України і покинули територію України. Не знаючи цього самі, вони підпали під дію даного закону. Є автомобілі 13-14 року, доволі дорогі, які розмитнюються в суму митних платежів не більше, як 1000 євро. А паралельно ті автомобілі, які вперше в'їжджають на територію України, сума митних платежів може бути 2,5-3 тисячі євро і більше. Відповідно, якщо я заїхав автомобілем 31 грудня і я заїхав 1 січня, дві великі різниці. Одні і ті самі платники сплачують ті самі митні платежі, однак вартість автомобіля отримують різну. Оце один з перших мінусів. Дякую.
Дякую, пане Ігоре. Маєте можливість зараз відповісти впродовж хвилинки. У мене буде досить коротка відповідь. Ми вже проходили це 17-18 рік, коли проти нас була організована досить інформаційна війна. І самим молодним, скажімо, аргументом протилежної сторони було те, що українців розділяють. І це правильно. Для того, щоб, скажімо, мати можливість владі вплинути на народ і не прийняти, скажімо, той закон, який є в першому вигляді, людей просто розділяють. Надають можливість, скажімо, одним якусь преференцію, іншим навпаки заборону. І поки люди чубляться, момент якийсь проходить, або на виході закон виходить зовсім вже в іншому форматі. Тому, наприклад, я можу питанням, навіть тут не питання стояло, тут був аргумент, я можу питанням відповісти. Якщо людина купила автомобіль, будемо казати, в 17-18 роках це було 1000-1500 доларів. І якщо його розмитнення вартує від 200 до 300 доларів, 200-300 відсотків, ну це, по-моєму, не є логічно і не є абсолютно якось сприятливо для того, щоб людина мала бажання і задоволення від такого розмитнення. Дякую. Чи можете відповісти зараз? Основний аспект, чому дорогі такі автомобілі, це стосується лише автомобілів, які віком більше 15 років, оскільки ставка акцизного податку тоді є максимальною, і відповідно суми платежів виходять доволі значні. Основна проблема в тому, що чому держава не дозволяє возити такі автомобілі? Це з питань екології. Чим старший автомобіль, відповідно, мотиваційні аспекти держави такі, щоб не дозволити ввезення старих транспортних засобів на територію України. Тому, відповідно, чим старший автомобіль, екологічного податку як такого сьогодні, він не функціонує на транспортні засоби, відповідно, тим і вища сума митних платежів. Дякую. Ми закінчимо перший раунд невеличкими такими підсумками. Що ми почули від Ігоря Красновського, який говорить сьогодні про позитивні сторони пільгового розмитнення, так те, що в першу чергу дали людям можливість легалізувати автівки і не платити величезні штрафи, як от 170 тисяч гривень. Натомість пан Володимир сказав, що зберігається певна нерівність в тому, хто коли завіз автівку і скільки тепер це буде коштувати розмитнити, і водночас це не зовсім екологічно. Ми переходимо до другого раунду. В другому блоці нашої програми ми ставимо питання один одному, точніше, учасники наших дебатів, по два питання і по дві хвилини на відповідь. Відповідно, буде можливість відреагувати впродовж хвилини у опонента. Розпочинаємо із пана Володимира, оскільки перший раунд ми розпочали із пана Ігоря. Ваше питання і впродовж 30 секунд, і у вас буде дві хвилини. Дякую. У мене запитання буде наступного характеру, оскільки я розумію, пан Ігор безпосередньо спілкується з тими людьми, які сьогодні є власниками автомобілів, які знаходяться на іноземній реєстрації. Наскільки позитивно налаштовані ваші колеги, так, люди, які притримуються такої ж думки зору, що необхідно розмитнити цей автомобіль, що потрібно скористатися цим, і чи не буде, знову ж таки, моментів про продовження терміну пільгового періоду розмитнення євроблях? Чи готові всі сьогодні скористатися тим моментом, який дала держава? Чи після закінчення терміну 180 днів ми знову будемо чути про продовження, нові етапи, переглянути так далі? Дякую за запитання. Якщо зупинитись на колегах, як ви кажете, по нашому городському єднанню, я можу сказати, що на сьогоднішній день вже підходить до завершення іменно наш колектив нашої громади, практично весь вже розмитнений. Ще поодинокі випадки, але там вже процес знімання з реєстрації, проходження сертифікації і черговість на розмитнення відбувається. Якщо я даю в середньому від 50 до 100 консультацій в онлайні, люди приїжджають попередньо, домовившись зі мною на офісі про зустріч, я можу зробити висновок, що зі 100%, скоріш за все, відсотків 10 розмитнюватись не буде. Є різні причини. Навіть сама головна, скажімо, причина на сьогоднішній день – це те, що люди все рівно не мають коштів. Ну, мені також дивно це чути, тому що, наприклад, наша боротьба, наші вимоги продовжуються вже 5 років. До речі, в той Євросилі виповнили 6 числа 5 років, якраз Всеукраїнського громадського єднання.
І за цей час все-таки можна було кошти знайти на це пільгове розмитнення. Якщо ж все-таки їх немає, існують інші, скажімо, я розумію, що кредитування, я, наприклад, категорично проти кредитування, але є можливість на сьогоднішній день, є підходи саме до розмитнення євроблях, будемо так називати. От мені хоча це слово не подобається, але це більш скоротить процес спілкування. Є можливість взяти кредит саме на розмитнення автомобіля на єврореєстрації. Тому головне мати бажання і усвідомлювати те, що якщо людина купила цей автомобіль, не знає, має значення, вона його могла не заганяти. Вона його купила чи в іноземця, це, скажімо, хтось його в транзитному режимі загнав. На цей автомобіль вона придбала страхівку, чи створене було ДТП, вона вже зафіксована десь є. Тому ця людина буде в кінцевому результаті сплачувати 170 тисяч гривень штрафу. Якщо не розмитити автомобіль. Впродовж 30 секунд. Ми почули, що 10% людей, в принципі, не будуть розмитнювати. Пан Ігор доволі оптимістичний. На мою думку, цифра є десь більшою, можливо, і 20-30%. Тому що, якщо в перші тижні після набуття чинності даного закону був ажіотаж, так званий, митні термінали, зокрема в Тернополі, були переповнені, то на сьогоднішній день, будь ласка, ви заїжджайте зранку, якщо всі ваші документи відповідають законодавству, до обіду ваш автомобіль вже буде розмитнений, легалізований, вам залишається лише зареєструвати в мережу. Однак активності не спостерігається. Я думаю, працівники митниці це підтвердять. Вже на сьогодні фактично як таких черг по розмитненню тих автомобілів немає. Дякую. Ми переходимо до можливості пана Ігоря поставити питання. А можна я ще дозакінчу, тому що я не повністю дав відповідь. Коротенько, 20 секунд буквально. Дуже коротко. Так, це те, що, по-перше, автомобілів на сьогоднішній день розмитнено вже біля 900, по моїх даних. Пізніше, якщо буде потреба, я скажу, є які постанови, скільки автомобілів конфісковано на митниці. От. Але на рахунок, чи будемо ми вимагати, чи буде, скажімо, продовження апільового періоду. Скоріше за все, що буде, тому що на сьогоднішній день все рівно навіть ті автомобілі, власники автомобілів на єврореєстрації, поставлені знову ж всі не в рівні умови. Дякую. Ваша можливість поставити питання. Ми ще будемо мати можливість подискутувати, тому я почув пана Володимира. Дякую за також за запитання і за його думку. У мене питання буде досить простеньке. Як ви вважаєте, оцей закон, який є недолугим, на нашу думку, на мою думку, взагалі антинародним, пана Ковальчука, ну хай буде пана Ковальчука, от в тандемі з керівником митного комітету Гетьманцевим, 1402. Чи він вирішує оцю проблему з так званими євробляхами на сьогоднішній день? Дякуємо за питання. Ви знаєте, в будь-якій державі точка зору платника податків і контролюючого органу, вони є завжди протилежними. Тому що платник податків намагається завжди мінімізувати суму своїх податкових платежів в той час, як контролюючі органи, які, а ми забуваємо, що податки – основна функція – це наповнення бюджету, так, намагаються максимально мобілізувати ту суму коштів, які можливо в даний момент. Звичайно, що від розмитнення євроблях і навіть від теоретичного продовження терміну їх розмитнення є й позитивні аспекти. Зокрема, це наповнення коштів державного бюджету, оскільки усі платежі, які справляються по євробляхах, вони справляються до державного бюджету, виключно до державного бюджету. Я ніколи б не займав якоїсь однієї категоричної позиції, стоячи з іншої сторони. Одним законом вирішити усі ті проблеми, які назрівали декілька років, практично неможливо. З однієї сторони, з іншої сторони, завжди будуть невдоволені. Завжди знайдеться тих 5 або 10%. Ми маємо зрозуміти, що рано чи пізно будь-якому процесу має наступити завершення. Так, бо така безнаказаність, вона породжує безвідповідальність. Якщо можна було 2 роки тому, то можна і зараз, і далі мені нічого не буде. Практично наші думки дуже часто пересікаються, оскільки ви сказали, що якщо автомобіль ніде не зареєстрований, відповідно і немає відповідальності, так, там, в результаті ДТП, інших страхових випадків, ніхто не відповідає за шкоду, яка задана третім особам. Є неодноразові випадки, коли ті автомобілі залишали, так, там були, ніхто за ними не повертався і так далі. Вони завдавали шкоду іншим особам. Я за те, щоб легалізувати всіх і принаймні хоча б провести облік, скільки тих автомобілів сьогодні перебуває в Україні. Щоб ми розуміли, яка проблема після
проведення оцього розмитнення. Ми ж на сьогодні ніхто не знаємо, скільки ще автомобілів реально є. Цифри приблизні, вони там від 400 тисяч до 1,5 мільйона. Так. Дякую. Дякую. 30 секунд маєте можливість зараз відреагувати. Так, дякую за відповідь. Справедливо. Я коли робив, проводив брифінг в українському домі, це був 18-й рік, мене також з ним питанням було те, що скоюється ДТП, залишається автомобілі, завдається шкода і як і автомобілям, так і третім особам, як ви сказали. Дійсно. Але коли я вивчив детально це питання і отримав відповідь головного управління патрульної поліції Києва, значить, на той момент зі 100% скоєних всіх дорожньо-транспортних пригод на долю євроблях припадало 7,3% всього-навсього. Тобто це не було такою катастрофою, це було одним з питань, яким влада намагалась вплинути на те, щоб не дозволити іменно і прищемити саме водіїв на автомобілях іноземної реєстрації. Дякую. Можливість поставити друге питання є у пана Володимира. Що стосується другого запитання, оскільки, наскільки я розумію, кожен день ви спілкуєтеся з людьми, які прагнуть розмитнювати свої автомобілі, які шукають якісь все ж таки шляхи, незважаючи на те, чи в них там відсутні кошти. Чи, щодо самої процедури розмитнення, так, якщо ви пам'ятаєте, в перший раз доставка транспортного засобу в зону митного контролю не передбачалася. Так? Це перше нововведення на сьогоднішній день, вона передбачена. Так? І по-друге, це необхідність зняття з реєстрації країни походження даного транспортного засобу. Наскільки важливо воно є в першу чергу для розмитнення, і чи це є перепоною для самих платників податків оформити свій транспортний засіб? Дякую. Дві так, хвилини. Це створює досить таки, скажімо, велику затрату часу для власника автомобіля даного, який буде розмитнюватися. Те, що я спілкуюся з всіма, скажімо, представниками в наших обласних центрах, на кожну з митниць регіональних обов'язкова присутність автомобіля, який розмитнюється на митному терміналі. Якщо 18-19 рік це можна було обходити це питання, достатньо було прийти, принести документи, бути особисто присутнім, як власнику, на якого буде розмитнюватись даний автомобіль, то сам автомобіль по факту не повинен. Ну, не було обов'язковим, скажімо, вимогою. На сьогоднішній день в кожному обласному, тобто кожна регіональна митниця вимагає присутність автомобіля. Наступне. Дійсно, зняття з реєстрації, воно передбачене, і автомобіль повинен бути знятий з реєстрації. Але в нас є деякі країни, котрі не знімають, не дають довідки про зняття з реєстрації. Та ж сама Америка, ми митнили автомобілі, в них немає довідок. В них, я забув, як цей документ називається, в них вже сказано, все, автомобіль покинув Америку, є відмітка, там, допустимо, в нас які документи в основному вимагаються? Інвойс, фактура, там, договір купівлі-продажу, так звана купча. Оце є основний документ. По суті, самі основні зараз країни, які моніторяться, це Литва і Польща по зняттю з реєстрації. Тому що є доступ до тих сайтів, тих веб-ресурсів, де відмічається вони і видно, автомобіль знятий з реєстрації чи ні. Отут, скажімо так, якщо автомобіль не знятий, а є документи, які підтверджують там з регітри чи з польського жонду, децизія, що автомобіль знятий, так, це рахується як підробка документів. Тоді це вже створює трошечки людям проблеми відповідальності перед митницею за недостовірні дані. Дякую. Маєте можливість відповісти 30 секунд. Так, я цілком з вами погоджуюся, з однієї сторони. З іншої сторони, ця процедура зняття з реєстрації, вона передбачає двома аспектами. Це або виїзд автомобіля за кордон, де безпосередньо власник знімає його з реєстрації, або ж віддалено через веб-ресурси. Хочу наголосити на тому, що перший варіант, він практично неможливий, тому що повернення в країну, з якої автомобіль був ввезений на її територію, він обов'язково передбачає проведення технічного огляду. Всі автомобілі, які знаходяться на території України, ну якщо не всі, то 99%, вони без технічного огляду, оскільки в Україні даний огляд не передбачено законодавством і не вимагається. Так, виходить певна колізія. Нам потрібно зняти автомобіль з реєстрації, однак ми не можемо повернутися в країну, з якої він був ввезений. Ну і окрім того, також відсутня страховка, її потрібно поновлювати. Це може бути доволі затратно і доволі довго.
Дякую. Пане Ігоре, маєте можливість поставити зараз друге питання вашому опоненту? В мене буде дуже коротке запитання до пана Володимира. Приємно спілкуватися, тому що пан Володимир досить правильно орієнтується саме в питаннях розмитнення, зняття з реєстрації, і досить дійсно легко і приємне це спілкування. Скажіть, будь ласка, наш закон 3704, він передбачав не пільгове розмитнення, а єдиний закон для, скажімо, українців на постійній основі. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь саме тепер до ось цього закону? Все-таки ми будемо вимагати після закінчення пільгового періоду, буде продовження чи ні, ми все рівно будемо добувати, щоб продовження було, бо тому що там є моменти, коли не всі люди зараз розмитнюються. Є категорії, котрим заборонили розмитнюватися. От, як ви ставитесь до 3704? Ну, тобто, я вам сказав, основна вимога – це для всіх і нас завжди. От, зрозуміло, що податковий, митний, скажімо, органи, вони будуть, чи комітет навіть, вони будуть перечити. Автолобісти, опять же, будуть тут приймати участь, як проти. Ваша особиста позиція – ви за, чи все-таки ви схиляєте, щоб залишити, як все є? Дякую. Дві хвилини. Дякую за запитання. Декілька позицій стосовно цього. Коли люди апелюють до високих ставок митних платежів, так, там акцизний податок, мито і ПДВ, вони часто приводять в приклад країни Європейського Союзу, де розмитнення транспортних засобів є доволі незначне. Однак багато хто забуває, що окрім самого розмитнення, це є платні дороги, це є викиди, екологія, це є транспортний податок, так, які в Україні фактично нівельовані, і ми їх не сплачуємо. Тому апріорі складається таке враження, що автомобіль за кордоном є набагато дешевший, ніж автомобіль в Україні. Насправді це не зовсім так. І моя думка особиста, що ми прийдемо до того, що сума митних платежів для розмитнення автомобілів знизиться. І, можливо, навіть вдасться цей закон, який буде лобіюватися, прийняти. Однак, паралельно зростуть інші ставки податку. Транспортний податок, так, екологічний податок, повернення технічного огляду на транспортний засіб. І держава буде мати тоді можливість, не втрачаючи, отримати з іншого податку. Бо тому що, як би там не було, основна мета держави – це отримання коштів для того, щоб виконувати поставлені на неї функції. На сьогоднішній день непрямі податки, серед яких акцизний податок, мито і ПДВ – це джерела, найвищі джерела доходження державного бюджету. І їх найлегше адмініструвати. І коли ми там підвищимо сьогодні податок на доходи фізичних осіб, які всі будуть стосуватися, чи податок на прибуток, це апріорі буде складатися більш важче, ніж податок на автомобіль. Не всі громадяни України, не всі платники володіють автомобілем. Так? Деякої категорії це взагалі не стосується. Хіба ті, хто отримали автомобіль, ну це їх болить, бо я сплачую. Я не користуюсь автомобілем, відповідно, я і не сплачую податку. Тому я за рівні права для всіх, щоб вони були, і за те, щоб був якийсь певний порядок. Якщо є пільгове розмитнення, має бути наступити якийсь його певний період або для Дякую. Всіх використовуватися. Пане Ігоре, чи задоволені ви відповіді, чи маєте щось запитати? Я не повно отримав відповідь. Я сказав 3704, який для всіх, чи ми все рівно будемо його відстоювати після закінчення цього періоду, якщо навіть буде додаткових ще 3 місяці, які ми будемо вимагати для тих людей, які не встигають розмитнитись. От. Тому що вони під забороною на сьогоднішній день. Для того, щоб ви чи моя дитина могла в наступному році виїхати за кордон, пропрацювавши чи повчившись там, пригнати цей автомобіль сюди і розмитнити його вже по новому закону, але доступному, наголошую з великої букви, доступному розмитненню. Дякую. Одна репліка. Дуже коротко. Знаєте, для кожного поняття доступності воно є відносне. Для когось доступно 1000 євро, а для когось і 10 тисяч євро. Тому збалансувати інтереси всіх буде насправді доволі важко. Дякую. Ми завершуємо другий раунд. І я коротко підсумую, що ми важливе почули. На питання пана Володимира стосовно того, скільки зараз власників автомобілів на єврономерах готові розмитнити за даними умовами свої автівки. За словами пана Ігоря, близько 10%. На що пан Володимир сказав, що насправді ця кількість швидше за все більше, 20-30%. І є ще певна кількість людей, які не розмитнять автівки через заборону. Тобто дуже цікавим буде розвиток далі нашої наступної розмови і того, що буде відбуватиметься, я пропоную перейти до третього раунду.
А в третьому раунді ми знайомимося із людьми, які підтримали ту чи іншу сторону учасників наших дебатів. Пропоную розпочати із прихильника пільгового розмитнення. Костянтин Шмигельський, керівник фірми з розмитнення авто, вважає, що позитиви в основному в такому розмитненні автівок. Пропоную зараз послухати його позицію, його питання до пана Володимира. Ви матимете, звичайно, 2 хвилини на відповідь. Пільгове розмитнення євро-номерів – це хороша можливість для наших громадян легалізувати свій автомобіль, який вони мають, за низькими ставками, за митним низьким оформленням. Тому кожен громадянин має цю можливість. Я вважаю, що це дійсно добрі кроки зі сторони влади, в сторону громадян. І добре, що маємо можливість таким скористуватися. Чому українці при середній зарплаті 200-300 доларів мають платити дорожче розмитнення, чим платить європейець, коли зарплати нижчі, а розмитнення в декілька разів вище, ніж в будь-яких країнах Європи? От, власне, пане Володимире, дайте, будь ласка, відповідь на запитання, чому в Україні із зарплатами значно нижчими, ніж в Європі, ми мусимо платити так багато за розмитнення, більше, ніж європейці, принаймні. Зрозуміло. Ну, знову ж таки, питання отримання доходу, воно є доволі відносне, бо прозвучало питання, а репліка про те, що там 200-300 доларів, на сьогодні мінімальна заробітна плата є 6 тисяч гривень, і вона вже є більше, як 200 доларів. Це в першу чергу, а в іншу сферу, якщо ми говоримо про доходи, в першу чергу фізичних осіб, на жаль, в Україні поширено таке явище, як тіньова економіка. Це левова частка людей сьогодні працюють не зареєстровані, так, а без найманих працівників, не повністю декларують свої доходи. Відповідно, стверджувати те, що доходи є там в декілька разів нижчими, ніж в громадян там, Європейського Союзу. І громадяни Європейського Союзу, вони також різні є. Є Румунія, є Угорщина, є Франція, Німеччина. Тому не можна тут прийти до якогось певного одного знаменника. А знову ж таки, не забуваємо, що автомобілі, які розмитнюються, їх потрібно обслуговувати. Не все закінчується на одному розмитненні. І кожен усвідомлює, що розмитнивши даний автомобіль, прийдеться ним користуватися. А користуватися, прийдеться його обслуговувати, прийдеться сплачувати страховку і так далі. Чи були якісь прорахунки, чи хтось може сказати, яка частка доходів займає в структурі оплати транспортного засобу там, в країнах Європейського Союзу і в Україні, тоді би можна було логічно і послідовно порівняти. На сьогоднішній день я не бачу такої статистики, хто би сказав, що в Україні там вартість придбаного автомобіля – це 10 мінімальних заробітних плат або 20. І, окрім того, враховуючи там тіньову економіку і інші доходи, які отримують громадяни України, не декларувавши їх. Дякую. Сторону проти підтримав Назарій Хамуляк, депутат Тернопільської районної ради. Пропоную послухати зараз його аргументацію, позиції і питання до пана Ігоря. І, звичайно, у вас буде 2 хвилини на відповідь. Одні люди чесно платять податки, розмитнюють машини, купляють в салонах, а другим людям просто так дали якісь умови для меншого розмитнення. А як тепер виходить? Це якийсь прецедент? Тоді в країні не потрібно платити податки. Тоді потрібно збиратися якоюсь групою людей, вибирати ту нішу, яка вам потрібна, і додавлювати свою правду, тим самим вибивати, так і говоримо, вибивати в країни якихось пільгових умов суто під себе, суто на свою нішу, на свій напрямок. Ми всі говоримо, от Європа приймає зараз біженців з різних країн, але а чому ми не можемо врахувати ці автомобілі як біженці з Європи, які Україна досить того, що викупляє за гроші, і ті громадяни, іноземці, не платять утилізаційний збір? А чому нам не відшкодовується цей утилізаційний збір, фактично, коли країна перетворюється на свалку мотлуху європейських автомобілів? Пане Ігорю, 2 хвилини. Там практично 2 питання, але якось коротко. Ну, з паном Назарієм ми спілкувалися неодноразово, і вроді було погодження. Чому в нього така критична зараз думка змінилась, можливо, через те, що він став депутатом. От. Але я скажу наступне. Ну, дивно чути від депутата, котрий розуміє, що зараз переплачується, значно переплачується при розмитненні автомобіля, от суми,
І ті ж самі українці, вони не спроможні, просто не спроможні сплатити це мито, яке було до пільгового періоду. Mm-hmm. Якщо залишити зараз після пільгового періоду, знову ж закон Южаніної Ніни Петрівни, який був в своєму вигляді до цього, ну, зубожіння приведе до того, що хто міг купити новий автомобіль з автосалону, той і купить. А простий українець він автомобіль навряд чи зможе придбати за кордоном, пригнати його і розмитнити. Тепер наступне. Ну, чому одні можуть, чому інші не можуть? Ну, давайте, якщо одних влаштовує, що їм наділи хомут на голову, і вони будуть, скажімо, іти і казати так постійно. Є категорії людей, які не погоджуються, і вони мають абсолютно справедливу свою думку, вони мають своє визначення, вони мають певну і ту мету, ідею, і це не 10, це не 20 українців. Це в нас на 17-й рік було 2,5 мільйони. Тому це все-таки, я вважаю, що це велика кількість українців. І це вже не можна назвати, що це контрабандисти, що це там злочинці, що це ярі неплатники податків. Ми хотіли, ми з 17-го року хочемо платити. Ми розуміємо, що державний бюджет України поповнюється, правильно, як сказав пан Володимир, 10% мита, акциз і також 20% ПДВ. Ну там ще пенсійний фонд і військовий збір є. Прекрасно розуміємо, що повинно бути, але не більше, не 300%. Тому трошечки дивно було це чути, але я надіюсь, що я пану Назарію відповів. Дякую. Я пропоную ще зараз послухати думки мешканців нашої області. Наші колеги також запитали, що вони думають стосовно пільгового розмитнення. Я нагадую, що опитування випадкове, тобто воно не може репрезентувати більшість наших мешканців області. І пропоную почути спершу думку людей, які проти пільгового розмитнення. А люди, які до 15 червня по повній вартості розмитнювали, їм хтось поверне ці кошти чи ні? Ніхто не поверне ці кошти. Це є мусор. Ну, мусор, який ввозять в Україну. У нас немає ні заводів для утилізації, ні нічого. Тих є в рублях нагнали стільки. І куди їх дівати далі? У нас Тернопіль зараз суцільна пробка, тобто проїхати неможливо, і відповідно, якщо ціни впадуть ще нижче, то буде ще більше автомобілів. Пільгове розмитнення повинно бути однакове для всіх і не мінятися кожних півроку, ну, щоб закони не мінялися. Має бути стабільність, вирішено раз конкретно і назавжди. Почули ми думки, пане Ігоре, маєте можливість відповісти стосовно корків, ми почули, і нерівності. Ну, жінки, вони не передбачувані. Так, я розумію, що якщо людина їде на таксі чи маршрутці на роботу і запізнюється, звісно, це через ті корки, які відбуваються сьогодні. Я також, в мене досить велика машина, от, які сьогодні назвали, коли я приїжджав, танк, і мені також важко пересувати з Петернополю. Але я розумію, я виїжджаю завчасу, тому і я в Києві дуже часто буваю, і в Львові буваю, і в Одесі буваю, і нічого, я якось пересуваюсь, і не з таким негативом. Це стосовно корків. А оце, що там каже, понаганяли мотлуху. Ну, я би хотів з цим мужчином поспілкуватися отак, от тет-а-тет, і задати йому питання: а як бути з тим мотлухом, який в нас є сьогодні, на сьогоднішній день, ще з 60-х і 70-х років? Ну чому? Якось треба, напевне, починати зовсім з іншого, не з 90-х там, і 2000-х років, а ті, які вже значно раритетні автомобілі. Це би було більш справедливіше. А так, ці автомобілі конкретно забруднюють, розвалюються, ДТП також попадає. І створюють безпеки ноль, комфорту тим більше, але автомобілі на єврореєстрації значно гірші. Ну, нелогічно. А було ще питання стосовно тих людей, які розмитнили по повній вартості автівку ще до цього. Тобто, як з ними, чи їм повертати кошти? Ви знаєте, в кожного є право вибору. Я також міг розмитнити, в мене було на 17-го року дві автівки на єврореєстрації, але я, будучи керівником, став на зборах і сказав, моя позиція така, я автомобілі митнити не буду. Доки не буде пільгового розмитнення. Ну, так вийшло, що в мене були, ну, скажімо, хороші автомобілі, мене їх купили, і я потім, скажімо, зовсім купляв. Так, я всі 4 роки, я з 12-го року на автомобілі з іноземної реєстрації їжджу в Тернополі. От. Автомобілі хорошої якості, скажімо, преміум-класу, тому я не маю на що нарікати. І в мене не, скажімо, автомобілі, які назвали мотлухом. От. Тому... Ну, трошечки, скажімо, я розумію абсолютно людей, розумію їхні в певній мірі негативність, але ніхто повертати їм не буде по тій причині, що вони свій вибір зробили, вони розмитились, вони могли продовжувати це з нами. І це було б досягнуто значно швидше, ще в 2017 році, коли в нас було оголошена 100-тисячна акція.
Я вам дякую. Пропоную зараз послухати людей, які підтримують пільгове розмитнення. І, відповідно, питання до пана Володимира. Також 2 хвилини у вас буде. З нашими зарплатами, з нашими статками, думаю, це просто більше до доступу є до кращої якості, кращої машин. Якщо вони пільгові, вони будуть розмитнені, всі будуть на українських бляхах, якщо так можна сказати, і тоді це можна відслідковувати. Тому що всі, напевно, бачили ліхачів, які просто не звертають уваги на ПДР. Для людей нижче середнього класу, думаю, це буде хороша новина, тому що не всі в змозі собі придбати там якусь нормальну таку машину, тим більше за нашими цінами, бо вони в нас високі. На електрокари ми поки ще не доросли, у нас немає цих зарплат. Тому я думаю, що на даний час добре. Але хто його знає, що в майбутньому буде. Пане Володимир, чи погоджуєтеся ви з тим, що зараз сказали тернополяни? Частково, звісно, погоджуюся. Однак проблема, розумієте, в чому полягає? Що ті автомобілі, вони не те, що не сплатили митних платежів і не розмитнені, вони взагалі перебувають на території України незаконно. Тому що вони, коли перетинали кордон, вони погоджувалися на певні умови. Якщо це був транзит, так, ви мали покинути територію України впродовж того періоду, 10 днів, ви його не покинули, ви порушили певні умови. Так? Автомобіль ж не ввозився під імпорт з метою розмитнення його. Якщо ми говоримо про рівні умови для всіх, то нехай це буде для автомобілів, які наново в'їжджають на територію України. Аналогічно з автомобілем, який ввозилися на рік часу, тимчасово ввезені. Ви заїхали і обіцяли державі виїхати. Ви не виїхали, тобто порушили самі умови в'їзду, а тепер ми ще вимагаємо, дайте нам розмитнитися. А ми ж заїжджали не під розмитнення, ми заїжджали на територію України на 10 або на рік, так? А що стосується позитивних аспектів, вони також є, тому що везення автомобілів, воно потягнуло за собою суміжні галузі. Так, це є і ремонт, обслуговування даних автомобілів, так, це споживання бензину, нафти, палива, це знову ж таки додаткові податки держави, це додаткові робочі місця, це маса людей, яка зайнята в тій чи іншій сфері обслуговування по транспортних засобах. Так? І я не бачу нічого поганого в тому, що люди мають можливість на цьому заробити. Економіка рухається вперед через споживання, а не через те, що ми будемо вводити якісь обмеження щодо того чи іншого. Тоді ми повернемося назад в минуле, коли ми будемо знову вводити якісь там обмеження на імпорт і так далі. На сьогоднішній день Україна не може, на жаль, конкурувати на ринку автомобілів. І скоро ми ще навряд чи зможемо. Тому ми мусимо користуватися тими автомобілями країн, які вже досягли певного рівня. Я вам дякую. Ще в нас є питання від редакторської групи. В кожного буде по 3 хвилини на відповідь. Наразі питання до вас обох однакове стосовно автобізнесу на євро-номерах. Це бізнес, який в тіні, і він не оподатковується. Що з ним робити? Як він має бути легалізований? Чи взагалі його можна легалізувати? Яким чином? Пане Ігоре, розпочнемо із вас. Ваші 3 хвилини. Автобізнес, в якому розумінні? Пригон, розмитнення автомобілів? Наприклад, я знаю багатьох друзів, які мають свої фірми. Вони зареєстровані як підприємці, мають свої автоплощадки і сплачують абсолютно податки. Тому тут, скажімо, досить з цим все правильно і спокійно. Ті тіньовики, які є, вони, скоріш за все, що є. Так? Їх багато, насправді. Так, так. Я погоджуюсь так, що люба діяльність, вона повинна, скажімо, якщо вона узаконена, якщо вона дозволена, значить, вона повинна оподатковуватись і фіксуватись повністю. Якщо ні, ну, скоріш за все, потрібно примушувати людей до цього. От, це логічно було б. Багато, дійсно, дуже багато на сьогоднішній день є в Тернополі площадок. Є деякі площадки, які взагалі відкриті ще з сходу України. Дніпропетровськ, наскільки я знаю, має декілька площадок. Є мої друзі, які мають площадки в Тернополі. От, досить відповідальні. Я не реклама, я не буду називати нічого, звісно. От, якщо люди захочуть, вони завжди можуть звернутися до мене по будь-яких питаннях, по розмитненню, по зняттю з реєстрації, сертифікації. Ми абсолютно всьому допомагаємо. Так само і придбання автомобілів. Але головна відповідь на ваше запитання, все має бути фіксовано і обов'язково дійсно сплачуватись до бюджету як податок. Серед ваших вимог, які ви будете далі, я так розумію, вже восени виставляти про продовження пільгового періоду, чи буде така
вимога про легалізацію? Ні, ми вже виставляємо вимогу. Це вже сьогодні, якщо я сьогодні не мав інформації до 4-ї години відслідкову, можливо, в понеділок буде законопроект зареєстрований, який ми подали з допомогою Мар'яна Заблоцького, який був також співавтором 3704. От це законопроект, який вже з правками. От ми зараз підійшли до того моменту, де я хочу сказати, чому не рівних умовах зараз йде водії на авто з єврореєстрації іменно в цей процес. Значить, заборона на сьогоднішній день є розмитнення категорії автомобілів по екостандарту 0 і 1. Далі водії, які мають вантажні автомобілі, буси з вантажністю 3,5 тонни. Ми знаємо, що дозволили розмитнюватись до 3,5 тонн, але не нижче екостандарту Євро 5. Ну, я розумію, що їм захотілося так, вони обмежили категорію людей. І зараз безліч людей, ті, котрі кормили свої сім'ї, реально завдяки цим бусам, це не просто возити задницю. От, і їздити на відпочинок. Це дійсно, і в нас є в громаді багато людей, які завдяки цим бусам вони працювали і годували свої сім'ї. Ну і виконували дійсно певні функції і допомагали іншим людям. Перевозки, скажімо, пасажири, вантажів. Плюс автомобілі, які заїхали після Нового року. А була розмова, що до прийняття закону. І також автомобілі, які заїхали з Російської Федерації. Дякую. 3 хвилини на відповідь, пане Володимире, стосовно легалізації, як я вже запитувала, цієї тіньової частини бізнесу на автівках з єврономерами. Ну, відверто кажучи, я взагалі виступаю за будь-який бізнес, тому що це призводить до нових робочих місць, до отримання певного доходу, до зайнятості населення. Однак, звичайно, що будь-який дохід, який отримується, він має бути оподатковуватися. Що стосується бізнесу на автомобілях, він доволі різний і часто доволі сумнівні суб'єкти з'являються в даному бізнесі. Це саме стосується і людей, які пропонують свої послуги по оформленню автомобілів, по наданні брокерських послуг і так далі. На жаль, до сьогоднішнього дня в нас люди доволі довірливі, так, і не намагаються перевірити хоча б документи тих, кому вони віддають свої кошти. Ще при першому розмитненні пільговому ми знаємо там випадки в Львівській області, коли зібрали 300 документів, просто шалені кошти зібрали невідомі люди і зникнули в невідомому напрямку. Це абсолютно ніякий не бізнес. Доволі часто люди звертаються по оголошеннях в інтернеті, попадають на різного роду шахраїв, до людей, які намагаються лише на тому нажитися. І такі, на жаль, також є. Доволі мало є професіоналів і людей, які справді можуть тим займатися. Це моніториться і органами Державної митної служби, і поліцією, однак не все це їм вдається, тому що в нас на сьогоднішній день фактично інтернет не контролюється. Я би побажав таким людям звертатися лише до професіоналів, в першу чергу вимагати хоча б якісь документи, хто ви є. Якщо ми говоримо про якусь митно-брокерську компанію або про фізичну особу підприємця митного брокера, всі вони мають дозвола, всі вони зареєстровані на сайті Державної митної служби України, мають свій номер і так далі. Лише до таких осіб можна за це. Вони з вами обов'язково складають попередньо договір. Сьогодні дуже багато людей є в тому числі і ошуканими. Вони віддали свої кошти, однак не отримали ні автомобіля, так, ні коштів назад. Тому я звертаюся до тих людей, які ще не розмитнили, але планують розмитнювати. Будь ласка, перевіряйте тих контрагентів, до кого звертаються. Що стосується безпосередньо самого бізнесу і отриманого доходу. Моя думка – це плюс. Коли ми говоримо про масовий потік автомобілів, то в Україні є певні обмеження. Продати можна один автомобіль без оподаткування. Кожний наступний автомобіль, який буде продаватися фізичною особою, він оподатковується. Перший – це 5%. Тоді виходить ще здорожчання вартості того автомобіля. Окрім того, що ви заплатили вже податки безпосередньо, вам ще необхідно сплатити за продаж того автомобіля. Я за те, щоб той, хто отримав якийсь певний дохід на автомобілі, задекларував його і оплатив суму податку. Ця сума буде набагато меншою, ніж 5% від реальної вартості автомобіля. Я за це. Я пропоную ще зараз дуже коротко відповісти на ще одне питання стосовно того, чи варто далі продовжувати пільгове розмитнення і на основі яких компромісів. Оскільки ми почули, пан Гетьманцев сказав, що це вже ставиться крапка, але я розумію, що Автоєвросила, не здається, буде далі вимагати продовження. До яких компромісів ви готові? Дуже коротко, буквально вкладіться 30 секунд.
Вимога досить коротка, та, що я назвав попередньо. Дозволити так, як було обумовлено попередньо до прийняття закону 14.02, що будуть мати право розмитнитись всі автомобілі, які знаходяться на території України. А це вантажні автомобілі, це гібриди, це автомобілі... Тобто без жодних обмежень, які досі були ввезені в Україну. В тому числі зараз, які возяться. І котрі заїхали до прийняття закону. Люди на це розраховували в 21-му році, тому і приганяли ці автомобілі. Закон був прийнятий в квітні, тобто до квітня ті, які були... Так, я так розумію? Так, ну в силу розмитнення почалося з травня. В силу закон вступив на момент опублікування на другий день після підпису президента. Зрозуміло. Пане Володимире. Який може бути компроміс? Ми розуміємо, що мусять надходити податки, якщо вони не надійдуть з цієї сторони. Що ми говоримо про те, що ті правила, які сьогодні існують, які сьогодні правила, вони є неприємлені для більшості платників податків, то в такому випадку вони мають бути рівними для всіх. Якщо вони рівними, то має бути дотримуватися закон. Цей автомобіль має в'їжджати наперед під митним режимом імпорт для розмитнення автомобіля. Якщо ми сьогодні ще раз продовжимо цей період, де гарантії того, що не буде нового потоку автомобілів з Європи, які будуть заїжджати не по закону, і надіятися на ще одне відтермінування, на отримання ще одного пільгового періоду? Я за те, щоб був якийсь певний порядок, і ми розуміли свою відповідальність. Дякую. Ми переходимо до четвертого раунду, мусимо підбивати підсумки вже. В четвертому раунді я традиційно запитую наших гостей про те, як змінилася ваша позиція, які сильні аргументи від вашого опонента ви сьогодні почули. Вкладемося кожен десь орієнтовно в 30 секунд, бо вже маємо завершувати потрохи. Пане Ігоре. Ну, я отримав в першу чергу відповіді на свої запитання. Дякую, пане Володимир. Правда, я не до кінця зрозумів позицію на рахунок доступного розмитнення для кожної людини. Тобто я за те намагався донести, що повинні проведені бути реформи в податковому і митному кодексі. Це не може продовжуватись так, як є. Тому що якщо авто Євросили відійде, ми, скажімо, завершимо пільгове розмитнення у цей період, значить, ми приступимо до моменту закону 3704. Ми так не здаємось. Тобто для кожного українця. Тобто гетьманцев з Ковальчуком нехай собі не думають, що на цьому і закінчиться, і вони будуть далі лобіювати, скажімо, імпортерів і покривати цю контрабанду. Дякую, пане Володимире. Те, що є бажання в людей розмитнити свої автомобілі і легалізувати, це дуже позитивний аспект. Питання просто, знову ж таки, чи колись це зупиниться, тому що ми говоримо, що є певні правила. Якщо ви заїжджаєте, то заїжджайте в митному режимі імпорту і розмитнюйтеся вже, якщо вдасться відстояти, скажімо так, не пільгове оподаткування, а зменшити ставки розмитнення, або переглянути сам механізм оподаткування або визначення митної вартості, або об'єкт оподаткування, привезення на митну територію Україну, я за це більше, ніж возити автомобілі, а потім змінювати митний режим і виставляти свої умови. Тому що, як би там не було, ми живемо в демократичному суспільстві і ми підкоряємося правилам більшості. Дякую. Дякую вам, панове, за те, що стали учасниками наших сьогоднішніх дебатів. Я нагадаю, ми сьогодні дискутували на тему плюсів та мінусів пільгового розмитнення «Євроблях». Нашими учасниками дебатів сьогодні був Ігор Красновський, керівник громадської організації «Автоєвросила» в Тернопільській області, та Володимир Угран, кандидат економічних наук, доцент Західноукраїнського національного університету. І вам, глядачі, дякую за те, що долучилися до розмови. Ви також можете стати учасниками нашої програми. Телефонуйте, звертайтеся, пишіть нам у соцмережі. Ми готові надати майданчик для цікавої аргументованої дискусії. Зустрінемося з вами, як завжди, на Суспільному у цій же порі, щоп'ятниці о 18 годині. До побачення.